Шпих, шпек, сало, тренажер, спидулін. Це далеко не всі назви одного з найпопулярніших наркотиків сучасності – амфетаміну. У березні 2015 року міліція викрила одну з лабораторій, де виготовляли цей синтетичний наркотик. Організували її два мешканці Кам'янця-Подільського, в результаті чого з різних хімічних препаратів за допомогою медичного обладнання виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку в подальшому збували молоді Кам'янця-Подільського. Переважно вони збували її студентам. Амфетамін називають наркотиком бадьорості. Коштує він дорого, а наслідки його вживання жахливі. Судоми, психоз, непритомність. Виготовлення амфетаміну – процес хитромудрий. На сленгу це називається варка. Правоохоронці кажуть, нині варять сало, часто користуючись підказками інтернету. Споживачі наркотиків в інтернеті знаходять осіб, які мають наміри збути наркотичну речовину, замовляють її по інтернету. Ну і через одну з служб доставки з інших регіонів, постачають наркотичні речовини до нас в область. Ми перевіряємо, вводимо у пошуку Гуглу рецепт амфетаміну і отримуємо чималенький перелік сайтів. Там можна знайти вичерпну інформацію, інгредієнти, детальне роз'яснення процесу варева і навіть фото. Інтернет допомагає не тільки виготовляти, а й збувати наркотики. Як правило, спосіб і методика виготовлення амфетаміну було викладено на сайтах в інтернеті, переважно на російських сайтах. Наразі правоохоронці констатують збільшення кількості випадків розповсюдження не лише амфетаміну, а й метадону, більш сильного аналогу героїну та морфіну. Перший же щабель за вживанням на Хмельниччині багато років поспіль посідає марихуана. Світлана Русіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.